40 тисяч туристів відвідали Солотовинські солоні озера з початку року. А до завершення відпочинкового сезону – ще місяць. Тутешні цілющі води порівнюють із Мертвим морем. Подібних нема у всій Східній Європі. Це озеро – найбільше у селищі. Його дно – суцільний шар солі. Її концентрація в воді максимальна – 280 грамів на літр. У водоймах та басейнах з рупою корисно плавати, поруч дихати, а тутешні грязі лікують захворювання шкіри та кісток. Солотвинські води та глина мають бактерицидну, протизапальну та омолоджувальну дію. Позитивну дію на захворювання рухово-опорного апарату – це артрози, остеохондрози, артрози різного генезу. Тут є багато позитивного впливу на різні дерматологічні захворювання. Після 10-денного курсу купання в соленій воді шкірні прояви такого неврологічного захворювання, як псоріаз, або зникають, або значно зменшуються. Львівщина, Івано-Франківщина, Буковина. Оздоровитися сюди щороку приїздять не лише жителі сусідніх західних регіонів. Популярні солоні води і у мешканців Одеси, Харкова, Запоріжжя. Щороку Солотвину відвідують до 80 тисяч туристів. Ми приїхали лікуватися. Так як у мене поліатрит, мені допомагається на цілий рік. Грязі ці, водичка. І взагалі воздух цей допомагає. От у мене є проблема з горлом, і допомагає оцеляна кімната. Цілющі озера, і ще цілющі, тим бачите, для суглобів дуже добре. Ось я маю проблему з ногою, то от я відчуваю, що після того я легше ходжу. То факт. Ми трохи сустави болять, і то, а зараз вже 2 місяці, як посвячаємо це озеро, і все нормально. Відпочивальники переконують, після солотвинських солоних ван та грязьових огортувань увесь рік не хворіють на застуди. А протягом року не хворію зовсім простудними захворюваннями. Да. Ну, як остеохондроз, радикуліт, поліотріт, це все воно ж допомагає. Кожен рік, коли ми ходимо сюди, і на кожен рік нам менше треба лікарства. Не лякають людей навіть карстові провалля, які видно буквально з кожної точки села. Пік туристичного буму розпочинається в липні і триває до кінця вересня. Відпочинок на Солотвинських озерах, кажуть, у рази дешевший, ніж на морі, а користі не менше. Доба проживання тут коштує від 50 гривень і вище. Вхід на територію обласної бази відпочинку до центрального озера всього 20 гривень. Для пільговиків та дітей – безкоштовно. У селищній раді кажуть, попри те, що солоний туризм набирає обертів, місцевий бюджет на цьому багато не заробляє. Більшість підприємців не тутешні, і податки платять деінде. Маємо вже чуть більше 50 баз відпочинку. Однак в бюджет поселкового совету поступають доволі-таки скудні средства від цієї бурної діяльності. В зв'язку з тим, що більшість підприємців, які мають дані бази відпочинку на наших озерах, прописані не в Солотвині. Тобто у нас налоги виходять в Нижню Япшу, в Білу Церкву, в Мукачево, в Івано-Франковськ. Чернівці, во Львов, навіть один із власників з Одеси. Підземні соляні шахти, де раніше дихали корисним повітрям, не працюють. Тож ці озера нині – головне джерело заробітку місцевих та туристичний потенціал прикордонного селища. Тут мріють не лише про збереження, але й про розбудову курорту. І сподіваються запропонувати українцям гідну альтернативу відпочинку на морі. Ганна Товт, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.